наша канава. Ай, красота. Тільки чого вартує цей звук. Звук води та волни. Привіт, друзі! 9 годин ранку. Карась, короб сьогодні у нас в пріоритеті. Що з цього вийде, дивіться, не пропустіть. Поїхали, бо ми і так уже запізнюємося. Все, як завжди, по порядку, ви ж знаєте. В бой! Классно. Скажи, влазить все. Подаришь? Оп. Нехер делать. А як ми ломать будем? Сейчас все побачиш. Та не стукай, не лякай. Ого, слухай, він жорстче, чем вчора. Не знаю, що не пробивав, поняв, і підтягувався. Ну що ж делать? І вийти можна. Ага. Один раз. Потихеньку, не сильно. Пробиваємося, друзі, через льот, через пініс. Там ще такої не було. Треба було проплити. Тут вже все. А ще якісь камушки. О! О, все, отак удерну. Лядишки. Друзі, нарешті ми на місці. Ну, цією удочкою ми рибачить поки що не будемо. Ну, може. Попробуємо трішки пізніше. Це п'ятиметровочка моя удочка. Під боковий кивок. А зараз ми на лодці, на місці кицака. Космічна. Для наших сазанчиків. Раз. Удочка з боковим кивочком. Два. Хто не бачив і не знає, для чого ще можна примінити на колінники, так це для своєї п'ятої точки. Ваша п'ята точка вам скаже дякую. Вудочка. Все як обично. Зімня. Мотиль. Мормишечка десятка. Боковий кивок. Кращий в світі. І удилка 75-80 сантиметрів. От ганяємо люд. І починаємо кивочить. Вітер трішки нам, звісно, мішає. Зарядили ми на нашу десяточку мотиля. Заряд мотиля готов. Опускаємо на дно. Глибина в районі 5 метрів під нами. Плюс-мінус. Холод я не брав сьогодні, тому глибина скинула. Сезон? Да. Да ты шо, Артур, красавчик. Или карась. Сазан, сазан. Не, да не. Да ты шо? Я на дно опустить не успел, ты понял? Ты представляешь? Ванюха, это что-то нереальное. Кайфок? Кайфок нереальний. Я просто штуки. Я на дно не успел опустить мормышку, Артур уже клац, иди ж ты сюда. Ай-яй-яй-яй-яй. Солоденький наш сазанчик. Друзі, а я поставив 0,14 лес.
Ого. Не угукай. Так, а где наша подсадка? Да, десь там. Ох, ты ж мій хорошенький. Ой, який гарний. Заходь, сахарок. Учином. Поздравляю. Ой, спасибо. Руки, правда, замерзли. Так смотри, в рот. Да, клюев хавальничок. А поклевка какая была? Слухай, я даже не побачив поклюк, я кудись там дивився. Угу. Приподнімаю, а пацієнт уже на місці. Клієнт созрел. Я просто в шоке. Шок. Ай, кайфок! Оп. Мурмишечка. Ать. И есть. Чёрт. Ах ты ж. Захотів? Красавчик. О, да, друзі. С почином нас. Артур Александрович. Давай цей світ. Підо мною. Друзі, о, чудо! Не пройшло навіть 5 хвилин, як ми опустили мармишечку на нашу позицію. І є перший сазан. Крутяк. Взагалі, ну блін. Рибалка починається. Ванюха, тепер твоя очередь. Да-да-да. Заряд готов. Ванюха. Да. Мені опускати, чи ти зараз будеш тягнути? Я зараз буду тягнути. То я, короче, не опускаю, я так понял. Мені не дав опустити. Да. Оце, що в лодці, тільки одне те, що якщо хтось один тягне, інший має швидко витягувати. Ну я тобі скажу, і со льдами так робили, коли да. Рядом сидиш. Так. Да. Він теж заводить. Блін, я тільки що витягнув сазанчика. І прям уже аж скучив, ще хоче. Хорош! Коняка яка! Ти що? Ну я тобі хочу сказати, це круче, ніж мелкий сазан. О, да! Килуха! Красава! Жесть. Сазан? Не знаю. Ні, карась. Карась? Це не карась. Ні? А може і карась. Ну, думаю, що ні. Та ні. Це наш клієнт. Кайфок. Слухай, поставив уже нову катушку і ця скрипить. От мене люблять катушки, які скриплять. Оплювати треба. Так. Да. Ну хай лучше скриплять, чим будуть мовчати. Ух. Де ти там, друже? Блін, який це кайф. Друзяки, всім бажаю цієї насолоди. Ах! Да-да-да, це він. Тільки маленький. Диви в ротика. Оп! Іди до папочки. Бродяга. Поздравляю. Спасибо. Зараз ми тебе відпустимо. Біжись геть, малий. Дивіться, друзі. Який гарненький. Хоп. Ну такий, кіло плюс. В голодний год можна було б забрати, але в мене вже один є, півторашний. Біжи, друже. Пока-пока. Да, що тут наливають, так що прийду зараз, зараз все буде. Ай, кайфок! Перенаживили, опускаємо за слідуючої порції адреналінчика. Так, за слідуючим він опускає вже. Ну, хуліган. Так, а
прижимчик бачили, який кльовий був. Тільки тик. Обурювання. На голову комусь положив. Або на камінь. Або на камінь. Оп, це плюка. Або ось сазан. Що, опять? Чи це карась? Карась. Та ти що, Артур? Да, я такий. Хуліган. Карпушонок. Так і в рот, ну я в шоку. Да, да. Все, успокойся, зараз я тебе відпущу, не переживай. Все буде Україна. Віць який. Знав, що тут відпускають. Рішив і він клюнув. Біжи, друже. Я мотиля йому в рот засунув. Да. Яке веселом діло. І мотиль у нас підживлений, опускаємо воду, того, що на вулиці у нас мінус. І бахнемо за першого, другого і третього збитого. Але тільки мені знаєш, що це єдине, що не подобається Вонька? Те, що я йду на уменшення. Ах, зелений. За уменшенням щодо увеличення. О, оце я до. Мені подобається оцей вислів. Братва, нереальна рибалка, блін, 15 минут, 3 сазанчика, да, сазанчик невеликий, ну клює, просто круто, прижимає, піднімає. Ждемо нашу мамочку, п'ємо чайка і продовжуємо. Опа, єсть. Можна було і не опускати. Блін, кайф. Взагалі, тащусь таких рибалок. Сьогодні теж оцінив 0,14 на сазана, ну прям дуже круто. Я на стрьомі. Да. Де він? Під лодку ховається. Да, ну він поки особа, він більше сматує, чим піддається. Да? Угу. Смотри. Ах, який сазанчик. Хуліган. І все. Ух. Ти представляєш? Так тут двушечка. Хто? Двушечка. Не знаю, що тобі сказати по цьому поводу. Так я його і не бачу. Так даже. Я теж, він одна не тривається. Слухай, ну я клас. Я тільки, ну, пытаюсь підняти, він сразу, смотри. Клас. Тихо-тихо. Пішов куди? Ага, бачу. Хороший. Гарний. Це найбільший за сьогодні. Трьоха. Ні, ну не трьоха, 2800. У мене весюлик є. А рижий який? Ох, рижий. Зважуй вісами вместе з подсакою, а потім віддільно подсаку зважиш. Давай. Ах, цікаво самому. І диви, теж мурмишулька. Такий в рот клює. Мурмишулька в роті. А якою ти мурмишкою? Десяткою чи восьмеркою? Десяткою. Трешечка, красавчик. Ай, красавчик. Яка гарна і красива риба. А? Рижа. Рижа безстижа. Айх. Клас. Ти що? Що? Один бухтик. Нам треба трошки не сюди, нам треба ще підтягуватися. Ого. Ну, ага. Висока, ти бачив? Да, цього я бачу. Мені треба підтягуватися ще. Перепливли ми трішки в інше місце. Люд у нас там залишився, ми перейшли на іншу позицію. Камеру тут теж трошки побачили, то там один. Там спробуємо.
ще тут половити, тут глибше, глибина метрів, мабуть, 5 до 6. І про свічку. Якщо ні, тоді чуть-чуть спущу і ти усе понатягнеться. Він по нашій траєкторії, просто щось тільки виставиться, то жорстко. Та жорстко ти не виставишся, дивися, от нас оттягує. Не натяг. Опа! Є! Тут це? Карась? Ні. Це наш пацієнт. Кебан. Ібн Хатабен. Карась. Та ну. Диви який. Це карасяка. Ти шо? Гляньте, друзі. Слухай, ну такий карась. Прирівнюється до сазано. Конь. Ух! Гарний! 14-я жесочка, друзі. Красота! А ну, вратасечку? Чи не вратасечку? Да. Да? Смотри, какой красавчик! Я готов. Карпок. Ну, почти. Спасибо. На здоровье! Руку пожать. Ух, красавчик. Полторушечка. Да. Огонь. Ну, тем не менее, сазан это всегда приятно. Да, кило 300, полторушечка. Хорошенький, красивый. Есть орла? Да. Красавчик. Ой, кайфок. Так, быстренько отцепляем и помогаем артуру. Хороший? Ну, я думаю, такий самий. Так, блин, подсака, конечно, виручає. Друзі, яке чудове місце. Сазанчики клюють один за одним. Карасик кусає, сазанчик кусає. Кайфок. Да, десь, я думаю, що півторундель. Полторушечка війна. Прийшла і відірвала голову нам. Півторушечка вина. Півторушечка. Все, от і Артурич сходу погнав. Блін, як це круто. Круто не передать, как это круто. А він ховається під лодку. Да, у меня так само. О, хороший. Блін, ну класно перебачить на таку удилочку з лодки, вообще крутяк. Вообще. Льоду немає, через то ми лід з собою носимо в вигляді лодки. Да. Суть не міняється, по крайній мірі. Слухай, ну гарний, мабуть, більший, ніж півтора. Того, що півтора б уже здався б. Хороший, хороший. Та всі вони хороші, я так тобі скажу. Тільки хай би клювали. Кайфуліті? Ой, кайфуліті. Ого. Не огокай. Да, слухай, диви, пішов і пішов і пішов. Ну, реально більший півторушечки. Я тобі кажу. Я тобі кажу. Як подружаня одна казала. Я тобі кажу.
Ох, я бы даже сказал, что им больше и двух. Повышаем ставку. Ага. Чи то так хочется просто? Хочется то само собой. Ну реально. Так, братва, я на подсачке уже буду. Ай, жирок! Так, давай уже сдавайся. А так хочется, чтобы был три. Ну все возможно. Да. Я тебе так скажу. Мы 4 и 5 видели. А ты как 4 вытягивал? Долго он тебя мурыжил? Минут до 20. Да ты шо? Ну он понял, не отрывался одна вообще. То есть он ходит вокруг лодки, ты его ну не можешь оторвать. Ага. Только чуть-чуть он раз забирает. Только чуть-чуть он раз забирает. Короче, минут 20. Десь. Только когда он уже выморится, он по чуть-чуть начинает, ну, плывать. Підходь, родненький. Де ти, моя трешечка? Хорош? Да. Ти не бачив? Хорош. Це такий, що й під трешечку. Воно, дивись. Рижий-рижий конопатий. Ну. О, да. Ага, ні, двушечка. Двушечка. О! Поздравляю. Спасибо. Кайфок. О, руки замерзли. Олі. Оп. Ну, 200. 200. Хорош. Огонь. Я, конечно, думав, щоб він 2, а хотів, щоб був 3. О, видели, друзья, 200. Отличный просто сазанец. И отправляется в черный ящик. Все, друзья, закінчуємо нашу рибалку. Рибалка получилась крутою, хоть и трудовою. Сазанчики мы поймали, бачили велику кількість сазанів, але, на жаль, на волні дуже тяжко ставати, тому ми піймали свою порцію, нам більш як достатньо, летим додому. У кого які питання, задавайте, з радістю відповім. Пока, друзі, до нових зустріч. Пока. Пока-пока. Ще додому пилять. Так. Да.